Такого ще не було. У Львівській області за добу підтвердили аж 70 позитивних тестувань на коронавірус. Від хвороби за час епідемії на Львівщині померло майже півсотні людей. Середня тривалість очікування на результат лабораторного дослідження на коронавірус приблизно 2 тижні. Тобто ті 70 зразків, які підтвердилися за минулу добу, були відібрані приблизно в середині травня. Якщо врахувати, що в середньому за добу роблять 200-300 лабораторних обстежень, то 70 позитивних результатів – це приблизно четверта частина. Упродовж минулої доби в стаціонари області з підозрою на COVID-19 і уже з підтвердженим діагнозом госпіталізували майже 50 людей. Загалом в стаціонарах області перебувають понад 400 пацієнтів, приблизно 150 з них – в обласній клінічній лікарні. В реанімації – 31 особа, на апаратах штучної вентиляції легень – 6. За цей тиждень Львівська область встановила антирекорд смертності від коронавірусу. Вже 11 летальних випадків упродовж кількох днів. Тривалість очікування результатів ПЛР-дослідження якраз сприяє тому, що хворі накопичуються в стаціонарах. Ось, і накопичуються ті хворі, які саме вже почувають себе клінічно добре, але не мають результатів ПЛР-обстеження і не хочуть йти додому, наражати на небезпеку своїх рідних. Загалом в області 1513 людей заразилися коронавірусом. Майже 300 з них – медики. Одужали 335 мешканців Львівщини. За минулу добу львівські лабораторії відібрали більше 300 зразків для тестування на коронавірус. Результати варто очікувати не раніше, ніж через 2 тижні. Медики вкотре закликають львів'ян не послаблювати особисті заходи безпеки та пам'ятати, що вірус досі вражає. Олена Кордоба, Андрій Борисов. Час новин. 5 канал. Львів.